вважають, що аби стати дизайнером, необхідно обов'язково мати хист до малювання. Цей молодий хлопець доводить протилежне. Домінік Левицький вже майже 5 років займається дизайном. Зізнається, малювати не любив та не вмів ще змалечку. Його професія – це творчість, але своєрідна. Дизайн, насправді, як багато хто думає, що це саме малювання і вміння щось проілюструвати. Насправді, дизайн – це вміння вирішити якусь певну проблему. Тобто, саме як найкраще знайти вихід з якоїсь ситуації. Тобто, дизайн – це більше якісь такі задачі на логіку. Тобто, і мені завжди подобалось вирішувати якісь такі складні задачі і якимось цікавими способами. І от саме це те, що є дизайном, тобто не ілюстрація. Все розпочалося із першого комп'ютера, який з'явився у хлопця у 8 класі. Вже тоді Домінік зрозумів, що його цікавлять технічні аспекти. Про все хочеться дізнатися та розібратися у всіх тонкощах. Після закінчення факультету інформаційних технологій він почав займатися програмуванням. Але якось з часом я почав помічати, що програмування – це не зовсім моє, тому що якщо є якийсь, наприклад, сайт потрібно було зробити або написати, я помічав, що мені набагато більш цікавіше зробити, щоб він візуально був красивий, щоб він гарно виглядав якимось чином, щоб він легший був у користуванні для людей. І я почав себе пробувати в дизайні, але почав пробувати, як це не дивно, не з сайтів, а саме з логотипів. Тобто я пробував робити якісь такі свої страшненькі логотипи, які нікому не показував, напевно, ніколи не покажу. Потім пробував працювати на фрілансі, пробував продавати ці логотипи якимось чином. І з часом воно пішло, з'явились перші клієнти, можна було підвищувати вже ціни, можна було навіть на цьому трохи грошей заробляти. І я повністю з програмування перейшов саме на дизайн і почав займатися цим професійно. Домінік вже має власну дизайн-студію та команду молодих креативних людей. В більшості випадків вони співпрацюють з іноземними клієнтами, займаються дизайном веб-сайтів та мобільних додатків. Однак, окрім цього, часто створюють власні інноваційні проекти. Найцікавіше, напевно, для мене особисто працювати над якимось проектом, які пов'язані саме з брендингом і з логотипами, тому що в цій галузі, мені здається, можна себе найбільше якось так творчо проявити і найбільш неординарно підійти до вирішення якогось питання. І можна створити щось дійсно інноваційне і круте в цьому плані. Багато хто знає Домініка також як автора бренду Ужгорода. Однак хлопець зізнається, працював над цим проектом не один. До роботи було залучено дуже багато людей. Під час розробки перш за все думали про те, з чим у туристів асоціюється місто над Ужем. Думали про сакури, думали про каву. Сакури відкинули, тому що, ну, скоріше за все, ми не можемо конкурувати з якоюсь Японією, напевно, в плані сакур. Але також каву, тому що, ну, є набагато крутіші, напевно, столиці кави в світі, ніж Ужгород. І зробити це якимось унікальним знаком Ужгорода, напевно, у нас би не вийшло. Хоча я вважаю, що в Ужгороді насправді найкраща кава з України і, можливо, навіть з деякої частини Європи. І тому ми вирішили шукати якісь інші ідеї. На різних мовах Ужгород, в слові Ужгород використовуються різні позначки над літерами. Ці позначки називаються діакритиками. І ми вирішили використати саме цю ідею, тобто спробувати поєднати це все в логотипі, так само, як воно поєднується в Ужгороді. Тобто це була основна ідея. Наразі хлопець працює над розробкою сайту про міні-скульптурки міста. Орієнтований він на привабленні якомога більшої кількості туристів. А взагалі Домінік не планує зупинятися на досягнутому та прагне створювати нові цікаві проекти.